Тяжелий епатаж у крові. Співачка Шер не втомлюється шокувати публіку навіть у 71. Чим здивувала цього разу? Дивіться за кілька хвилин. Епатаж тривалістю в півстоліття. Співачка Шер майже оголеною з'явилася на одній з найпрестижніших музичних церемоній США. Для Billboard Music Awards виконавиця вбралася в сріблясті ланцюжки. І лише уважний глядач міг помітити під ними комбінезон тілесного кольору. Американська співачка вірменського походження Шерлін Саркісян традиційно шокує публіку відвертим вбранням. І, схоже, не зраджує традиції попри вік. Цієї суботи Шер виповниться 71. А от прості американці